таковом є позначки, що є укриття, тобто, ну, читати вміємо, будемо бачити, куди бігти. Я живу в тому районі, де за мостом, там у нас в школі є 7-й і через дорогу, а тут в центрі теж багато укриттів знаю. Везде все розписано стрелочками, ми, у нас все насчет цього порядок. А стосовно доступності, чи відкриті вони? Так, да, звісно, завжди. Не знаю. А чи користуєтесь укриттям? В принципі, ні. Смотря, де я знаходжуся. Якщо є укриття рядом, так. Да. А якщо нема укриття, ховаємося, як можемо. Найскладніша ситуація – це все-таки житлові будинки. Прямого впливу, як такого, немає, а з другої сторони їх багато, і все залежить чисто на людський фактор, яке там правління, які там керуючі ОСББ, він є відповідальним, і наскільки він відповідально до цього відноситься. Це спортивна зала вільної боротьби, приміщення якої мешканці багатоповерхівки використовують як укриття у випадку сигналу тривоги, розповідає Олег Щедров. От вчора була тривога, ми відкрили, ніхто не прийшов, але вона була там годину. У дверях висіти табличка. Укриття і мій телефон. Я в будь-якому випадку прибігу. За кошти місцевого бюджету у Звягілі збудували нове укриття для однієї зі шкіл міста, каже міський голова Звягіля Микола Боровець. Побудувало в минулому році. Це був експеримент. Це був ще навіть не рекомендація. Ми тоді навіть не мали дозволу 590 постанови фінансування. Все робилося за кошти місцевого бюджету. Це десь було біля 3 мільйонів гривень. Далі ми виділили на всі об'єкти укриття у минулому році, десь до 8 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Новозбудоване укриття може розмістити близько 200 осіб, розповіла директорка ліцею Лариса Капчинська. Купалися готові конструкції, а не будувалося якби з нуля. Єдине, що дійсно виривався котлован для того, щоб його заглибити на глибину до 2 метрів як мінімум, і зверху десь 70 сантиметрів шар землі, от для того, щоб це було безпечно. Ну і разом з тим це дало можливість швидко це робити, тому що блоки з'єднувалися, провелася електрика, вентиляція, зробилися меблі, і ми могли вже за 2 місяці від початку будівництва сюди зайти. Ми розробили такий алгоритм, що під час звучання повітряної тривоги сторож закриває школу, проходить сюди, включає все світло і знаходиться тут мінімум півгодини від початку сирени. Якщо ніхто не приходить за цей час, він може повернутися назад, тому що школу також треба в цей час охороняти. Але є телефони, і на дверях там висять телефони. Якщо хтось прибіжить і дуже захоче в цей час укритися саме тут, буде негайно відкрито, і тоді сторож має вже сидіти тут. Укриття, в якому можуть розміститися більше 2 тисяч осіб, знаходиться на території одного з навчальних закладів міста Звягиля. Коли розпочалася війна, у нас тут практично всі мешканці нашого мікрорайону і перебували. І перебували практично цілодобово. В укритті насамперед є всі комунікації. Тобто є санітарна кімната, є водопідведення, водовідведення, вода є технічна, вода є питна, є запаси. Далі є вентиляція, потужна система вентиляції. На все це були спрямовані чималі кошти з міського бюджету, десь в межах 700 тисяч гривень. Батьки та працівники закладу долучилися до облаштування укриття у підвальному приміщенні Центру розвитку дитини. І у травні минулого року центр почав функціонувати, розповідає Алла Пелешок. Коли працює садочок в день, це є доступ тільки нашим дітям, ну і батькам, якщо є така потреба. На даний час садок закритий, але й перед цим в нічні години і після 18-ї години, тому що садок працює до 18-ї, з 18-ї години заступає сторож до 6 ранку. У нас цілодобове чергування, відкриті 2 входи на території і відкрито 2 входи в саме сховище. У нас їх взагалі 3, але 2 відкритих. Тому були моменти, що і ось недавно вночі люди все-таки прибігають, тому що у нас тут, ви бачите, багато перехівок, багато навколо, багато пенсіонерів, багато молодих сімей і люди, хто обеспокоїться за своє життя, тому є такі, що все-таки приходять. 450 пацієнтів медичного закладу можуть перебувати в укритті Звягільської багатопрофільної лікарні, говорить Василь Борис. Тут є автономне освітлення. Власне, тут ми зараз побачимо генератор, який підключається при потребі, коли пропадає електроенергія.
Ну, в принципі, з самого початку війни цим об'єктом дуже активно користувалися не тільки медичні працівники, відвідувачі нашого закладу, але і мешканці прилеглих територій, особливо вночі. Двері відкриті цілодобово, є чергові цілодобово. У Звягільській територіальній громаді є фонд захисних споруд, який нараховує 49 укриттів. Це сховища, протирадіаційні укриття та споруди, які відносяться до найпростіших укриттів, розповідає Андрій Хромушин. У нас взагалі 11 шкіл, із них 8 зараз функціонує, у яких є укриття, 9 побудоване укриття вже нещодавно. І 2 укриття у нас в плані, вони будуються, щоб всі школи були забезпечені укриттями. Також у нас є садочки, їх є 12 штук. Так само є у нас питання по пару садочкам, 2 садочки у нас без укриттів, але так само ці питання вирішаться шляхом будування нових сховищ. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, новини Житомирщина.